Внеочередная 53-я сессия городского совета прошла в понедельник. В ней приняло участие 22 депутата. Порядок денний пропонується одне питання на сьогоднішній розгляд сесії. Це питання про погодження комунальному підприємству управління житлово-комунального господарства графіка розстрочення погашення заборгованості перед головним управлінням Державної фіскальної служби Київської області. Славутич, як і вся Україна, сьогодні непрості часи переживає по багатьом причинам. Це і військові дії на Сході, військова агресія, анексія частини території, інвестиційний клімат для держави в такому вигляді, як ми сьогодні є, просто в мінус, навіть не в нуль. І всі ми повинні виживати в цій ситуації і ще намагатися розвиватися. Ми всі мали спільну мету – розвивати наше місто. І сьогодні ця мета залишається сталою. Нічого не змінюється. Ми повинні розвивати Славутич, і ми йдемо цим шляхом. Утримувати місто треба було, і дороги треба було утримувати, і зовнішнє освітлення, і навіть кладовище. Ми реалізуємо проект перший в Україні енергетичного кооперативу. Ми 2 роки працюємо з цією тією командою, яка там за спиною Михайла Борисовича, на чолі з ним, над проектом альтернативного джерела енергії нашого комунального торфяного котла, торфяної котельні, який дасть можливість суттєво знизити навантаження на мешканців щодо сплати за комунальні послуги. І мені прикро, коли ми перетворюємось в команду неоднодумців. Навіть про команду мови не йде. Це вже не команда. Коли будь-які ініціативи перекручуються, маніпулюються і перетворюються на негатив. Так не може бути взагалі в Славутищі. Славутищ цього не допустить. Тому я закликаю всіх до порозуміння і командної нормальної роботи для того, щоб місто розвивалося. Критикувати один одного ми можемо будь-за що, в будь-який момент часу. Будь-яку ситуацію можна перекрутити з ніг на голову. Але чи краще стане від того славутичанам, чи їх якість життя від цього покращиться – великое питание. Для того, чтобы подробно объяснить суть решения, информацию дал зам городского председателя Шинкаренко. Мы, орган местного самоуправления, имеем возможность звернутися к клопотанням про закрытие проведения справы, надавши гарантии выполнения всех заявленных вимог кредиторов. Під час розгляду цієї справи у суді відбувались перемовини з заявленими кредиторами, з ініціюючим кредитором. Перше, кому були надані гарантії, це був ініціюючий кредитор ДК «Газ України», який на час подачі іску до суду заявляв там близько 6-8 мільйонів кредиторських вимог до підприємства, але до того, як воно пройшло до судову площину, там була зменшена сума, ну і під час узгодження остаточної суми, на яку йдуться гарантії, ми вийшли на 3 мільйони 530 тисяч гривень. В останнє час з'явилися і нові кредитори зі своїми требуваннями. Серед них і Государственная фіскальна служба в Київській області. І цей графік погашення задовженості іменно для неї. На наш погляд, 30-те число – це, мабуть, вирішальне для нас. До того часу ми підійшли, що у нас з незадоволених вимог кредиторів залишилось ДК «Газ України», яким надані гарантії, НАК «Нафтогаз», яким частково надані гарантії, і ГУ ДФС України у Київській області, яким не надано ні гарантії, ні погашена заборгованість. На даний момент позиція суда такова. Проведіть роботу з кредиторами, покажіть, що ніхто в цій справі, скажімо так, не обділений. Аналізуючи цю ситуацію, консультуючись з юристами і арбітражним керуючим, було таке рішення винести на розгляд сесії надання гарантій в односторонньому порядку, графік погашення заборгованості КПУ ЖКХ, надання місцевих гарантій в односторонньому порядку ГУ ДФС Київської області на суму заявлених кредиторських вимог, з яких був сплачений судовий збір. На наш погляд, це не є 100% гарантія закриття провадження у справі, але знімає формальний привід суду відмовити у закритті провадження, спираючи на те, що хтось з кредиторів був поставлений на рівні умови. Далі депутати приступили к прийняттям. Підприємці хочуть працювати, і це важливо для них. Основні средства, комунальне імущество, труби, котельні, все це те, що город має сохранити. І можливість прийняття цього рішення дозволить нам
ту нашу двухгодичную программу выхода из банкротства привести к возможному решению в ближайшее время. И все решения суда, которые были до этого, принимались на основании наших предыдущих решений. Положительная ситуация банкротства заключалась, кто не знает, я напомню, то, что в принципе с момента объявления данному предприятию не насчитывались никакие пени и штрафы. И в принципе как бы это не есть плохо. Давая гарантии любые, мы не должны забывать тот факт, что с нас никто не снимает обязательств данные средства вернуть. Поэтому, когда мы еще, наверное, год тому назад или полтора принимали решение по поводу того, чтобы КП УЖКХ создать дополнительные предприятия, такие как водоканал отдельно там, тепловые сети, ДЭУ, выделить в отдельные предприятия, мы на тот момент избирали стратегию, как нам доносили, чтобы в случае чего-то иметь возможность, собственно говоря, не рисковать какими-то активами. Почему я говорю про долги? Потому что любое предприятие должно иметь возможность эти долги вернуть, то есть зарабатывать. Достаточно много вопросов, порой не в очень корректной форме, задала депутат Радченко. А отвечала на них и вполне уверенно юрист отдела исполкома по вопросам ЖКХ. Але в зв'язку з тим, що в нас є гарантії, ми по цим гарантіям виконуємо, УЖКП, УЖКГ як боржник платить, по цим гарантіям відповідно сума змінюється. Тому суддя дав 2 місяці терміну, в судовому порядку було надано термін для встановлення остаточних сум заборгованості з урахуванням тих змін, які відбулися внаслідок проплат. Тому на засіданні 30 січня суддя повідомив, що буде розглядати і затверджувати реєстр кредиторів. Слушай, я би предлагав не ограничувати число цих питань. Чому? Чим ми краще зараз розберемося, тим ми відповідальні, насправді, подадемо до рішення того. Якщо ми зараз не будемо друг друга збивати, то, мабуть, рішення буде більш конструктивним. Сьогодні ми бадаємо за гарантії держави по сплаті податків. Оце мене дивує, просто дивує. Звідки ці емоції зараз взялися? А чого ж сиділи тоді? Ну що будемо? Казати, держава, вибач, ми тебе не знаємо? Ну так не можемо. Якщо у вас є питання, закінчуйте, будь ласка. Пропозиції теж, будь ласка. Але рано. Ближе к концу дискуссии секретарь городского совета Борисов задал вопрос, который наверняка интересовал всех. А какова же общая сумма долга у ЖКХ? Мы 2 года, как, извините, слепые котята, тыкаем носом то туда, то сюда, пытаясь вывести предприятие из банкротства, из-под удара. Мы принимаем сначала решение о разделе предприятия, делении его на 5 коммунальных предприятий. После этого в феврале месяце начинается, подают суд на банкротство. Полгода Миська Рада ничего не знала, о том, что есть такой судебный процесс. То есть собственник не знал, никто до него не довел. После этого всплывают какие-то долги, и немалые долги. Долги, я бы сказал, ну, в моем понятии просто огромные, они соизмеримы со стоимостью предприятия, быть может даже и в какой-то части заявленных требований, не больше. В этой всей ситуации у нас сегодня, ну давайте посмотрим в правде в глаза, у нас сегодня полноценно работающая из отделенных предприятий только 1 водоканал. У нас есть еще 1 долг, обязательство почти на 9 миллионов, которые в 2015 году мы приняли. У нас всплывают постепенно какие-то долги. Сегодня сначала 33 миллиона. До этого мы выделяем из городского бюджета 16 миллионов. Потом нам нужно договор на обязательства на 3 миллиона. Потом у нас на 33 миллиона. И сегодня на 12 миллионов. Вообще у кого-то, сидящего здесь в зале, кто-то может мне сказать, сколько всего денег на сегодняшний момент должно КП УЖКХ всем кредиторам? И сколько из этих денег сегодня официально заявлены в суде? Общая сумма долгов УЖКХ оказалась примерно 164 миллиона. Хотя сумма спорная и не окончательно зафиксирована всеми сторонами. Одна из комиссий предложила свой вариант решения, но за него проголосовало меньше половины депутатов. За немного откорректированное
решения городского совета, предложенного изначально, проголосовало 19 депутатов. Таким образом, график рассрочки погашения задолженности перед ГУДФС в сумме 12 559 585 гривен со стороны УЖКХ на 10 лет депутаты согласовали.